Всім привіт, 15 травня. Хочу показати, як цвіте флоренс. Дивіться, скільки цвіту. Зразу багато цвіте, зацвів. Дуже гарно. Вон дивіться, це флоренс цвіте справа, а ось зліва мальвіна. Взагалі не цвіте, одне листя зелене. Отака різниця з мальвіни. А ось магнус, він цвіте, але не весь. Де-не-де цвіт є. І чамора Торусі. Теж вже зацвітатиме. Тільки-тільки. Ось така чамора. Тож мало цвіту на чаморі.